За колаборації Національного агентства якості освіти, університетів аграрного і кооперативного чи економіки і торгівлі, і Міжнародного фонду дослідження освіти. Можливо, перший приклад такої дуже тісної колаборації державних, громадських і освітніх установ з метою забезпечення розвитку якості освітньої діяльності закладів вищої освіти. Дуже приємно, що ми говоримо про ці проблеми не як перевіряючі і тих, кого перевіряють, а як партнери, зацікавлені у кінцевому результаті – підготовка фахових випускників університетів.